Сьогодні у центрі живуть 48 чоловіків. Максимальна кількість ліжкомісць – 50. Руслан Чернишов близько 13 років жив на вулиці, працював на фермах за їжу. У центрі йому допомогли зробити документи та пройти медогляд. Сюди я прийшов, у мене не було ні документів. Сюди я прийшов, у мене не було документів, взагалі нічого, з лікарні. Великі проблеми зі здоров'ям були серйозні. Мене тут прийняли, допомогли відновити документи повністю, паспорт. І крім цього, коли я перебував у лікарні, мені місце тут було збережено. З лікарні я зміг знову повернутися сюди. Усі мешканці, щоб заселитися, мають пройти медогляд. Після цього людина проходить санпропуск у центрі. Проходячи безпосередньо санпропускник, за допомогою нашого фельдшера, який по штату знаходиться в центрі інтеграції, людина оглядається в даній кімнаті, якщо необхідно, стрижеться волосся, потім обрабатується протипаразитними засобами, приймає душ, переодягається і потім вже вільно пересувається по центру інтеграції. У центрі є склад одягу та постільної білизни, який приносять волонтери та жителі міста. Сплять чоловіки в кімнатах від 2 до 8 людей. А це їдальня. Сьогодні на обід борщ, рисова каша, салат та чай. Борщик першу чергу, на друге теж смачно. Ігор Шевченко живе у центрі близько місяця. Нещодавно втратив житло і жив на вулиці. Грівся на теплотрасі. Каже, зараз має змогу бути в теплі та смачно обідати. Взагалі загально дуже гарно. Це не вулиця, це не скам'ячка на лавочці, якась в парку чи десь все таке. І не теплотраса. Це дуже гарно, дуже добре. За сьогоднішній обід це дуже смачний обід, дуже корисний. Я дуже дякую за цю заботу, турботу, увагу. За станом здоров'я мешканців слідкує фельдшерка Неля Бондарева. В першу чергу ми направляємо їх на обстеження, щоб вони пройшли флюорографію і принесли нам із того самого диспансера. От, перевіряємо їх, на, щоб не було паразитів. От, дивимося їхні кожні покрови. Найбільше у нас які проблеми? Туберкульоз, ВІЧ інфіцировані, а так. Порівняно з минулою зимою цьогоріч кількість звернень до Центру реінтеграції бездомних збільшилася. Ну, взимку взагалі у нас завжди багато. Все заповнено і постійно нам дзвонять, то з лікарні, то з вулиці. Тобто в цьому році трошки більше. У січень 2020 року в центрі скористалось 57 бездомних чоловіків з проживання, в цьому вже 65. І сьогодні ми вже видали 3 направлення і 2 будуть приїжджати до нас з лікарні. Щодня на їжу для одного безпритульного у центрі витрачають близько 10 гривень. Крім того, готують щодня бездомних поблизу ринку «Колос». Для цього є завгосп, який на кожен день робить розкладку. Сьогодні він буде розкладку продуктів робити на завтра. Також в п'ятницю робиться розкладка продуктів на суботу та неділю. Але знаючи наші апетити, знаючи вже багаторічний досвід, ми закладаємо не ограничений кількість порцій, а з добавкою десь 20, так, 15, для того, що знаємо, що люди прийдуть для гарячого харчування, знаємо, що нам виїжджати кожного дня. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.